Швейцарський бренд Raymond Weil народився, як не дивно, в епоху нестабільності та турбулентності. І попри важкі часи, цей бренд зміг стати успішним та ще й залишитись сімейною компанією. Сьогодні ми приміряємо нещодавно новинку Raymond Weil з колекції Freelancer. Отже, перед нами елегантна біколорна механіка з запасом ходу 41 година, в корпусі діаметром 38 мм. Зручний універсальний розмір, який вже деякий час є звичним для годинникової індустрії. Товщина моделі складає 9,9 мм. Ранг годинника блискучий та полірований, і цифірним склом схований стриманий синій циферблат з декількома рівнями обробки. В центрі маємо сонячні промені, далі радіальні лінії, на якій розташовані золотисті подовжені мітки з люмом суперлюмінова. На самісінькій периферії маємо не дуже контрастну хвилинну доріжку світлого кольору. На третій годині розташована апертура дати у квадратній золотистій рамці. Як бачимо, щоб забезпечити гармонійне поєднання кольорів, Raymond Weil додав золоті акценти на ранд, за одну головку, індекси та браслет. Сталевий браслет з напівкруглими ланками має сатинування та полірування. Центральна частина виконана у відповідному золотистому кольорі. Застібка браслета розкладна з кнопками. Попри елегантний дизайн, водозахист годинника доволі високий і складає 100 метрів. Класний варіант, який підійде як для повсякдення, так і для більш формальних заходів.